Сердцем стремлюсь.
неділя, вечірнє зібрання, взагалі можна сказати, як регулярне зібрання, але в церкві шлях до спасіння, важливе служіння, похоронне служіння. І сьогодні зібралися в Домі Божому, в Домі молитви, для того, щоб разом з родиною, яка сьогодні переживає розлуку, сум, біль, поспівчувати в їхній розлуці. І я читаю один текст Божого Слова, де записано: «Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя, Бог всякої втіхи, який втішає нас в усякій скорботі, щоб і ми могли втішати перебуваючих в усякій скорботі тією втіхою, якою Бог утішає нас самих». Взагалі, хтось може дивитися і може питання, здивування відносно мене, чому, як я тут оказався. Але, друзі, з сім'єю Кальчиків, а особливо з Оксаною і з Льонією, моє життя якесь, особливо ці роки, чотири, я не мов би став їхньою частинкою, їхньої сім'ї. І коли відійшов вічність їхній тато, Кальчик Сеня, і коли він сказав слова, що коли я відійду, ти будеш жити в цій сім'ї, меншого сина, і так сталося. І ці 4 роки, які вона проживала з цією сім'єю, я дійсно бачив ту любов, турботу і терпіння, і ту велику любов, дійсно, дітей, які віддали, я би сказав би, шану до останніх днів. Слава Богу! І тому сьогодні в цьому багатолюдному служінні я бачу молодь, діти. Хотілося, щоб в цьому зібранні слово, яке ми будемо чути сьогодні, Бог говорив до нас. Ми зібралися сьогодні в зібранні. Сестра Євдокія, вона покликана на вічне зібрання, до якого і ми в свій час будемо також покликані. Хай Бог благословить, браття будуть ділитися словом, хористи будуть співати, є молоді сестри, брати, які також будуть участвувати в цьому зібранні піснями, є вірші. Хай Бог благословить. Я особисто від себе, від своєї сім'ї також хотів би висловити співчуття від нашої родини Демчуків, від своїх батьків. Вівторок вранці я вже відлітаю додому в Україну, але сталося ось те, що сьогодні ми маємо. Зібрання, якого ніхто не планував. Взагалі, ми думали зібратися всією родиною нашою в Сакраменто. І Льоня з Оксаною, вони також і їхні діти планували. І діти з нетерпінням чекали зустрічі в Сакраменто. Але буквально декілька днів, і все помінялося. І сьогодні цілу ніч ми в дорозі їхали для того, щоб бути ось тут разом з вами і сказати, що благословений Бог і Отець, Бог всякої потіхи, який утішає нас, щоб і ми могли утішати тих, які є в скорботі. Тому хай благословить Господь сьогодні в цьому вечірньому зібранні. Дійсно, хай Його присутність буде серед нас, і те, що слово, яке ми будемо чути, хай воно говорить до нашого серця. Браття і сестри, хай говорить Господь сьогодні. Тому що я вірю, що коли ми втрачаємо дорогоцінне, то є так шкода. Так, ніби щось відірвалося від живого. Але хай говорить до нас сьогодні Господь. Я хотів би зараз, старший син, брат Анатолій, він прочитає некролог, ось саме про життя, яке дав Господь сестри Євдокії. Як ми кажемо, не коротеньке життя прожити на цій землі. І я кажу таке, зовсім не коротке життя, але так швидко ми прощаємося з рідніми, які відходять з цієї землі. Тому, будь ласка, зараз некролог. Після некрологу буде пісня група «Віфлеєм», і після групи «Віфлеєм» буде група дівчат також мати пісню. І після цієї пісні брат-пастор, брат Василь Стрижеус, він буде мати слово. Хай Бог благословить. Слава Богу, дорогі брати і сестри. Перш за все, я хочу від імені нашої великої родини Кальчиків подякувати всіх, хто сьогодні є ось тут на цьому місці.
хто прийшли сьогодні, щоб розділити з нами цей час розлуки із дорогою нашою мамою. Сьогодні у мене в серці помішання. З одної сторони, ми сумуємо з того, що наша мама залишила нас. І хоч ми бачимо сьогодні ось тут її тіло в цій домовині, але ми знаємо, що її сьогодні серед нас немає. Вона досягнула того, до чого вона прагнула все своє життя. Сьогодні вона є із своїм любимим Господом Ісусом Христом, якого вона прийняла в дуже ранньому віці. Я хочу подякувати сьогодні свого найменшого брата Льоню і його дружину Оксану за те, що вони віддали абсолютно все, що могли, для того, щоб до останнього дня доглядіти нашу маму. Коли я стояв біля постелі помираючого нашого тата, який помер в 2013 році, я запитав його: тату, ви відходите, мама залишається. Я заберу її до себе, щоб вона останні дні свої доживала зі мною. Але тато сказав: ні, вона буде доживати з Льонією. І слово тата ми мусили поважати. І так воно й було. Дякую, Льоня, дякую, Оксана, за ту дуже гарну турботу, яку ви проявляли до нашої мами. Хай воздасть вам всім, вам Господь, за всі ті, можливо, і нелегкі хвилини, нелегкі дні. Хай благословить вас Бог. Хальчик Євдокія Борисівна, наша мама, народилася 30 липня 1928 року в сім'ї Божко, Бориса і Степаниди в селі Кримно Камінь-Каширського району на Волині. Вона була 6-ю дитиною з числа 9. Сьогодні залишилося в живих двоє: її брат Петро і брат Саша, які сидять з нами тут на цьому місці. У віці 13 років наша мама пізнала Господа і в скорому часі побажала заключити заповіт із своїм Богом через святе водне хрещення. Через дуже юний вік брати не погоджувалися, але через її невідступність погодились і дали їй хрещення, і не помилились. Наша мама щиро покаялася, і через її свідоцтво в недовгому часі покаялася вся сім'я. Мама від перших днів свого християнського життя була дуже активною християнкою. В 1953 році вона вийшла заміж за нашого тата Семена Кальчика. За час шлюбу народили і виховали 9 дітей. Всі вони сьогодні є тут, з нами в церкві. Вони виховували нас в дусі християнства. В 1991 році емігрували до США. В 2013 році Господь покликав до своєї оселі нашого тата після 59 років подружнього життя. А через майже 4 роки після смерті нашого тата, на 89-му році життя, 23 березня 2017 року, на світанку Бог покликав до себе і нашу маму. Наші тато і мама не залишили нам великих багатств, не залишили нам чогось матеріального, але після них залишилося величезне насліддя, велика родина, яка нараховує 220 душ. Це діти, їхні
чоловіки, жінки, внуки і правнуки. Я не рахую двоюродних племінників, наших братів, двоюродних і сестер. Я вдячний Господу за нашу маму, за нашого тата, які молилися за нас, і сьогодні ми всі знаємо Господа. Я знаю, що молитви зупинилися на цій землі, але в Божій пам'яті вони є, і Бог буде далі продовжувати благословляти. Хай благословить кожного із вас, дорогі мої брати і сестри, дорогі племінники, дорога наша родина, а також всіх вас, дорогі брати і сестри, які прийшли сьогодні, щоб побути з нами. Амінь. Я побачу, я на чашу Господню.
ті крила, щоб піднятись і відпочити вічним царстві Христа. Створене небо Бога рукою, місяці зорі і наша земля завжди дивую. Ті крила, щоб піднятись і відпочити вічним царстві Христа. Небо ти бабиш до себе страдальця, в стінах тюремний один в самоті. Наче мовиш, друг, не лякайся, бо є твій захист тяжкій боротьбі. О, синє небо, ти так прекрасне, ти наче виблиск любові Христа. Дав ті крила, щоб піднятись і відпочити в вічним царстві Христа. О, синє небо, ти так прекрасне, ти наче виблиск любові Христа. Крила, щоб піднятись і відпочити вічним царстві Христа. Дорогое родство Кальчиков, со времени приезда в Америку знаю вас, это уже почти 20 лет. Поэтому сегодня от нашей церкви, краеугольный камень Евангельской церкви, от всей моей семьи, от жены и детей выражаем вам глубокое соболезнование. Да благословит и утешит вас Господь в этот день, когда вы расстаетесь на земле с вашей мамой, с телом вашей мамы. Прочитаю слово Господне, которое говорит нам о нашем уповании. Первое соборное послание святого апостола Петра, первая глава. «Благословен Бог и Отец Господа нашего Иисуса Христа, по великой Своей милости возродивший нас воскресением Иисуса Христа из мертвых к упованию живому, к наследству нетленному, чистому, неувядаемому, хранящемуся на небесах для вас, силою Божию через веру соблюдаемых ко спасению, готовому открыться в последнее время. О сём радуйтесь, поскорбев теперь немного, если нужно, от различных искушений, дабы испытанная вера ваша оказалась драгоценнее гибнущего, хотя и огнем испытываемого золота, к похвале и чести и славе в явлении Иисуса Христа, которого не видим любите, и о котором, и которого доселе не видя, но веруя в Него, радуетесь радостью неизреченную и преславную, достигая, наконец, верою вашею спасения душ». Брат Анатолий в некрологе, когда говорил о жизни матери, он сказал, что не оставила мама на земле большого наследства. Да и кто из нас, старших людей, приехавших в Америку, мог что-то для детей собрать? Но наследство нетленное, верой и живое упование в Евангелие, в Иисуса Христа, посеяно в сердцах, эти добрые семена, они остались. И дети верующие. Слава Господу!
братья и сестры. И говорит апостол Петр, что Господь Иисус через веру нам открыл нетленное вечное наследство. На земле, какое бы наследство мы ни получили, оно вскоре истлевает. К сожалению, о нем даже спорят. Его не могут поделить. Наследство на небесах, о нем не спорят. Наследство на небесах самое прекрасное. Написано, что оно не увядает, оно нетленное, и оно силою Божию через веру соблюдает нас к этому спасению. Слава Господу! Поэтому вот это живое упование, которое вам передали ваши родители, которые эти добрые семена посеяли с детских лет, сохраняйте в вашем сердце. Потому что нас сегодня и хор поет, и группы, которые пели, все направлено на небеса. Братья и сестры, мы живем на земле, и мы постоянно почти о земном заботимся. И в течение нашей повседневной жизни или в течение жизни наших церквей мы постоянно имеем богослужение, но время от времени Бог дает нам вот такие собрания. Кто-то умирает, не достигший 50 лет, кто-то умирает, вот как сестра Евдокия, в 88 лет, кто-то еще старше. Дорогие, все равно жизнь на земле очень короткая. И мы замечаем по нашему телу, как с каждым годом оно ветшает. Мы стареем. Братья и сестры, но внутренний человек верующих людей с каждым днем обновляется. И вера наша, которая в нашем сердце поддерживает в нас это живое упование. И мы понимаем, что мы люди духовные, и мы на этой земле люди временные. И я читаю некоторые места Писания, которые говорят нам о том, что же ожидает нас на небесах. Вот такое место из второго послания Коринфянам. Какое же наследство ожидает нас на небесах? 4 глава. «Посему мы не унываем, но если внешний наш человек и тлеет, как бы вы сегодня не заботились о вашем теле, о вашем внешнем человеке, он тлеет, и он готовится умирать, наше тело временное на земле, то внутренний со дня на день обновляется, ибо кратковременное легкое страдание наше производит в безмерном преизбытке вечную славу, когда мы смотрим не на видимое, но на невидимое, ибо видимое временно, а невидимое вечно». И вот к этому живому, нетленному, невидимому упованию, которое мы видим верою, Бог призвал нас. И мы благодарим Бога за старших людей, за отцов и матерей, которые прошли нелегкие времена. Родить детей, большую семью, воспитать их, одеть их, обуть, прокормить. И когда они отправились в атеистическую школу, нужно было посеять семена веры, чтобы там враг не украл это доброе семя. И родителям нашим это удавалось с помощью Божией. Слава Господу! Поэтому мы сегодня, ну, с большой честью провожаем наших старших братьев и сестер, которые оставили нам великий пример, как идти за Господом не только в благоприятное время, но время трудных дней гонений и переживаний на земле. Могли сохранять веру, могли устраивать собрания, рискуя своими домами, своими мужьями, которые могли завтра забрать, но они сохраняли веру, потому что смотрели на вечное и невидимое. И поэтому сегодня мы и нашу сестру с честью провожаем в вечные обители, зная, куда она отошла. Следующее место Писания, что ожидает нас, какое наследство в небесах, читаем Филиппийцам, 3 глава. «Наше жительство на небесах, откуда мы ожидаем и Спасителя, Господа нашего Иисуса Христа, который уничиженное тело наше преобразит так, что оно будет сообразно славному телу Его, силою, которой Он действует и покоряет себе все». Дорогие мои, вот наследство на небесах. Нетленное тело. Болезни не будет. Брат говорил уже сегодня впереди нашего собрания, когда мы начинали его, что болезни не будет, смерти не будет. Наше тело сегодня тлеет и изменяется. Мы стремимся к вечному и нетленному. И вы, верующие во имя Господа, получите нетленное тело. Сегодня братья говорят, когда мы проходили возле тела сестры, что вот в гробе лежит. Даже как будто красивее лицо, нежели она уже была в старости. Дорогие, я не знаю, какие вы будете прекрасные на небесах.
в этом наследстве нетленном, которое Господь приготовил, где святые соберутся, где лица будут сиять, отражая лик Христа. Это будет славная встреча на небесах, куда мы все стремимся. Это живое и нетленное упование наше. Читаю следующее место Писания. Это послание апостола Павла к евреям. Чудесное место Писания, которое в сердце своем верующие хранили, когда было трудно им жить на этой земле, когда их преследовали и отнимали их имение. Смотрите, что говорит Писание. «Вспомните прежние дни ваши, когда вы, быв просвещены, выдержали великий подвиг страданий, то сами среди поношений и скорбей, служа зрелищем для других, то принимая участие в других, находящихся в таком же состоянии. Дорогая молодежь, вы не знаете того времени, вы не переживали этого времени презрения, уничижения, отвержения». Непринятие на работу, непринятие на учебу. Все это прошло старшее поколение, но веру сохранило. Потому что взирали на воздаяние, взирали на невидимого Господа, который давал силу, и они проходили все это. Ибо вы и моим узом сострадали, и расхищение имения вашего приняли с радостью, зная, что есть у вас на небесах имущество лучшее и непроходящее». Вот такое знание открыл нам Господь Иисус. Дорогие, на небесах намного лучше, на небесах неприходящее, вечное, которое Господь приготовил для нас. Поэтому не оставляйте упования вашего, которому предстоит великое воздаяние. Дорогие, не только наследство нетленное, нечто большее ожидает верующих, которые пошли по следам Господа. Я читаю послание Тимофею, второе послание, 4 глава. Такие слова. Подвигом добрым я подвязался, течение совершил, веру сохранил, а теперь готовится мне венец правды, который даст мне Господь праведный судья в день онный, и не только мне, но и всем возлюбившим явление Его. Дорогие, вместе с наследством нетленным, прекрасным, неувядающим на небесах, награда ожидает верующих, которые на этой земле выдержали подвиг страданий, все перенесли и пошли узким путем за Господом. Да благословит всех нас Господь жить на земле так, идти узким путем, чтобы в онный день, когда Господь позовет нас в путь всей земли, чтобы мы, переступив порог смерти, оказались в вечном Иерусалиме и там со всеми святыми прославили Господа нашего. Аминь. Судьба. Одного разу хтось говорив, який кращий переклад. Ми знаємо, сьогодні є багато перекладів української мови, Біблії, російської. Але один чоловік сказав, найкращий переклад Біблії – це моєї мами. Тому що вона переклала її в моє життя. Наші батьки, які розуміли, що сама велика цінність – це залишити в серцях дітей Слово вічного Бога. Проходять роки, і ми бачимо, наші батьки міняються. Вони не такі, може, були, як вчора, є сьогодні. Подібне життя і також було і в сестри Євдокії. І коли ми бачили її життя, останні роки, і я говорив Оксані і Льончику, кажу, слухайте, як? І були деякі питання. І я пам'ятаю, як вона завжди говорила таке слово. Це ж наші батьки. Це ж наші батьки. Друзі, дійсно, це наші батьки. Мама. Це не тільки дві букви М, дві букви А. Але це тепло, це любов, це радість. Це все саме найкраще, що наші батьки віддають для нас. Тому ми не знаємо, наскільки часу вони даровані нам тут на землі. Я хотів би звернутися, діти, цініть, шануйте батьків. Тому що не вічні вони. І ми хочемо заспівати саме пісню про маму. Хто так зробив багато, хто тихо нам співав, хто в будний день і свято про себе забував. Лиш ти, матусю мила, одна могла так жить. Всіх діток ти навчила, як Господа любить.
страждала, стояла вірити, і дітям показала до Спаса, як прийти. В недугах і хворобах, сльозами на очах, молилася до Бога і з вірою в очах. О, мамочка, о, мамочка, хай Бог тобі за все віддасть, хай там в краю небесні тобі вінець дай золотий. Нічим не заслужили любви твоєї ми, тепер прийдеться жити без теплоти її. Прости, о, мамо люба, прослини нам усі, тебе ми не забудем усі життєві дні. О, мамочка, о, мамочка, хай Бог тобі за все віддасть, хай там в краю небесні тобі вінець дай золотий. Хочу виразити глибоке співчуття для родини Кальчиків з приводу смерті їхньої мами, нашої тьоті. Тьотя Дуся, вона є рідня сестра для мого тата. Знаєте, він сьогодні зранку встав, він теж проживає в нас вдома, і каже, я такий хворий, але я так хочу бути на вечірньому служінні. Я кажу, тату, не переживайте, ви будете. І я дякую, що так Господь і зробив. На Україні ми проживали на одній вулиці, і так через декілька хатів від Кальчиків. Знаєте, це були добрі наставники такі, наші батьки, тьодуся, дядь Сєня, вони такі нам добрі поради давали, за нас переживали і нас наставляли, щоб ми любили Господа. Вони за нас стояли в проломі. Останній рік, я знаю, життя її було нелегким. І одного разу ми пішли з татом, щоб провідати тьодусю. І я так, знаєте, до Оксани кажу, Оксана, тобі не тяжко? А вона каже, Люба, ні. Каже, я її просто доглядаю як свою маму, як свою рідню маму я її гляжу. І стараюсь зробити все як найкраще. І тому я в цей час звертаюсь до Льоні, до Оксани, до всіх рідних, що вони так проявляли любов до своєї мами. Хай Господь воздасть їм за їхню доброту.
Я бажаю вірш оставити. Філіппійцям 3:20 ми читаємо такі слова. Тут вже брат нагадував. Наше же жительство на небесах. Откуда мы ожидаем и Спасителя, Господа нашего Иисуса Христа? Жизнь человека – это дар от Бога. Короткая или длинная она, тяжелой или легкою дорога, отмеренная небом здесь была. Сестра Дуся пришла к закату своей жизни – последний раз блеснул прощальный луч, но верим, продолжает жить в отчизне, где нет закатов и не будет туч. Был жизни путь ее совсем нелегким, и счастье только призрачной мечтой. Как тяжело было на его обломках стоять в искренней молитве за свой дом. Но сыновей и дочерей она растила, была опорой твердою не раз. Им свою жизнь всецело посвятила, за них молилась Богу в трудный час. Сегодня провожаем мы тетю Дусю, путь жизни долгим и нелегким был ее, но до конца могла она молиться за внуков, правнуков, и за все свое родство. А если спросить сегодня внуков, то многое припомнят и они, где потрудились бабушкины руки, оставив след на годы или дни. Она ушла в небесную обитель, пусть ей за все труды воздастся там. И тот, кто был ее души спаситель, венец оденет на голову ей сам. Сегодня есть еще надежда встречи для всех родных и близких, и друзей. И дал бы Бог, чтобы ворота в вечность открыл нам всем небесный наш Отец. Аминь. Аминь. І я деякі зачитаю, потім ще пізніше прочитаю інші співчуття, які надійшли від церкви з міста Нововолинська Святої Трійці, сестра Катя Мацик, також Володя Валя Грицаки, Женік Галя Калинюк, Свята Вася Кот, Ридько, Льоня Оля, сім'я Дерев'янчуків, ось Каті, сім'я Демчуків, сім'я Володі Вєра Ромащук. Ці співчуття вони надіслали і дійсно в своїх співчуттях виражають своє слово потіхи для родини рідних, які сьогодні сумують. Також є таке співчуття. Наші щирі співчуття прийміть від нас, родина Кальчиків, ці скорботні дні. Нехай сам Господь буде вашою втіхою і надією на зустріч в небі зі всіма святими і з вашою мамою. Ми сумуємо разом з вами і молимося за вас з глибоким співчуттям Петро, Ніна, Дудіки та їхні діти. Зараз буде співхору, після співхору буде проповідь брата пастора Бориса Ковальчука, і після проповіді буде загальна пісня і духовий оркестр. Хай Бог благословить. Oh,
Перше місце Откровення, відкриття, 14 глава, 13 вірш. «І услышал я голос неба, говорящий мне, напиши, отныне блаженны мертвые, умирающие в Господе, ей, говорит Дух, они успокоятся от трудов своих, и дела их идут вслед за ними». Евангелие от Иоанна. Мы читаем Евангелие от Иоанна из 6 главы. Шоста глава Евангелія від Іоанна, читаємо один тільки 29-й вірш. «Ісус сказав їм в ответ, «Вот діло Божіє, чтобы ви вірували в того, кого Он послал». І Старий Завет, дуже знакоме слово, 31-31, це книга Притчі, читаємо такі слова. «Дайте їй от плода рук Її, і да прославлять Її у ворот діла Її». Слава Богу, браття і сестри! Богу слава за життя нашої сестри Дусі, яка прожила своє життя в сім'ї і для сім'ї. Богу слава, браття і мої сестри, що вона своє життя прожила в церкві Божого народу. Богу слава, браття і сестри, за те, що вона своє життя від 13 років прожила в Бозі, з Богом і для Бога. Браття і сестри, звичайно, Богу слава також за те, що Бог в нас вселив такі, знаєте, чувства в Божому народі, ну, в слов'янському, може, мало, в Божому народі є ось таке добре желання співчуття висловлювати. І сьогодні, ви знаєте, це багатолюдне собрання говорить про те, що ми поважаємо, ми співчуваємо сім'ї, великій сім'ї, по тій причині, що їхня мама, бабушка, прабабушка відійшла у вічність. І тому, брати і сестри, діти, внуки, правнуки, все велике родство, прийміть, будь ласка, співчуття від церкви, слави Gospel Church, від мого дому, моєї сім'ї, і нехай благословить і поможе вам Господь. Я сидів, так знаєте, звідси так з висоти, дуже гарно, і наблюдаю за собранням, і мені прийшла така думка. Якщо подивитися сьогодні на наше собрання очима людей цього світу, напевно, у многих було би питання, хто та я за старушка така? Що вона зробила в житті? Чому так людей багато зібралося? Чому молоді? Що тут проїсходить? Да, браті і сестри, великоє вона соділала, це багатодітна мама. Браті і сестри, ви знаєте, інколи ми дивимося на якихось проповідників, місіонерів, які десь проповідували, і по їхній проповіді, після їхньої проповіді, покаялись, може, навіть і тисячі людей. І я собі розсуджував над цим і думав,
Ну, якщо навіть годину часу він проповідував, може, день постився і молився, може, браті і сестри 20 хвилин після проповіді промолився, зробив заклик, і вийшло багато на покаяння. І ми ублажаємо таких, і кажемо, да, це великий чоловік, його подвиг, його діла віри, життя його. Брати мої, сестри, ну, якщо подивитися і подивитися на маму, скільки проповідей вона сказала вам, діти, за всі роки свого життя? Скільки молитов вона принесла за вас від самого першого дня, коли вона знала, що ви вже зачаті в її утробі? Скільки вона пролила своїх сліз? І якщо б були такі статистичні дані, я думаю, що це практично невозможно сосчитати. Да, якщо говорити сьогодні про діла, то мамині діла, вони превишають наші діла усіх. Тому що, брати мої, сестри, іменно вона, мама, якщо посчитати усі ті години, скільки вона провела на кухні, щоби кормити вас, діти, скільки вона провела ось там у стірці, щоби вас стирати, скільки стресів його і в житті даємо ось ми, наші діти, своїм часом життям, непослушанням. Да, сьогодні ми в тому радіємо, ми то провозглашаємо, діти віруючі, внуки, правнуки виходять, співають. Браті і сестри, якщо говорити про діла, і тому автор книги «Притчі», ось браті і сестри цієї глави, я не знаю, хто ось він був. І є така думка, що то Соломон, хоча там написано друге ім'я цар. Але я прочитав де-то замітку, що це друге ім'я Соломона, який описав і бачив доброту своєї мами, її заботу, що вона проявляла заботу про дітей, була дуже доброю для свого чоловіка. І підведя ітог, не мов би 31-й вір, останній заключний вірш оцієї глави говорить, дайте її от плодорук її, і дайте її от плодокрут його, і да прославлять її ворот діла її. Зрозуміло, діти сім'ї, які хоронять ось маму, сьогодні вже вони нічого не можуть дати. Ось те, що дали, квіти поставили, був час в їхньому житті дати їй от плода рук її. Але сьогодні ми живемо на землі, сьогодні во многих вас є матері. І тому, брати мої сестри, уже тоді на похоронному собранні, що то говорити, принести квітки – це добре, але є час у нашому житті дати їй за її доброту, відвідати, поговорити. А друга частина вірша іменно говорить уже і про неї, про маму. Да прославлять її у ворот діла її. Браття і сестри, будемо так говорити прямо. Сьогодні ми не живемо в якомусь селі, де знали нас, але є ось ворота церкви, Слав'янської церкви. І то, що вона зробила, її діла прославляють її ім'я. Да прославлять її у ворот діла її. Ми з вами прослухали часто ми це місце, ну читаємо на похоронному собранні, що «Отнині блаженне мертвіє, умираючіє в Господі, і їй говорить Дух, ані успокоїться от трудов своїх, і діла їх ідуть слід за іми». Я хочу, щоб ви мислями нашими, ну, повернулися туди, за океан. Я люблю, я, браті і сестри, бачу, як наскільки, ну, ми гарно все-таки хоронимо, умови на то є. Но згадую наші села, я згадую, брати і сестри, тоді, коли ми ходили, в якому-то селі не були по похорони, ми йшли хоронити. І я так любив той псалом, ось ці слова, коли похоронна процесія в селі, через цю вулицю, інколи треба було кілометр ти більше, і ми йшли і співали цей псалом. «Отнині блаженне мертвіє, умираючіє в Господі, їй, говорить Дух, ані успокоїться от трудов своїх, і діла їх ідуть слід за іми». І мені здавалося, що тому псалму не буде кінця. Закінчували, знов починали, аж поки не приходили на назначене місце. Браті і сестри, блаженна сестра Дуся, яка своє життя провела з Господом, я сказав, в сім'ї, для сім'ї, з церков'ю. Було навіть свідоцтво, що двері їхньої дому були відкриті для Божого народу.
Я знаю, що я сказав зовсім мало, ви, діти, знаєте більше. І якщо б ще більше ми говорили, але, браті і сестри, да, наші діла за їх нагорода. Це є вже нагорода від Бога, що діти в церкві і внуки в церкві. Це нагорода від Бога. Браті і сестри, ну ми з вами прочитали це слово, і я вже закінчую, мій час вийшов. Ось цей вірш, який мені так подобається. Ісус сказав їм ответ, «Вот діло Божіє, щоб ви вірили того, кого Он послав». Ось це є саме головне, це саме велике благословіння – вірити в того, кого послав Отець Небесний, то є Ісуса Христа, Сина Божого, в якому є життя, надія на вічне життя із Господом. Да благословить вас всіх Господь. Амінь. Слава Твоя, мій Єгове!
І це є благословіння. І також внуки, вони хотіли заспівати також псалом. Це сім'я Валі, Кот, Петра, внуки, вони також зараз заспівають пісню. Після того ми запросимо, я також сьогодні в гостях, словом співчуття звернеться це з родини чоловік Петро. І також є в нас з церкви Салема брат Анатолій Філовець. Ось, також звернеться словом співчуття. Хай Бог благословить. Будь ласка. Добре. Цей вірш. Чоловік – вінець творення, дав жені названня Єва. Єва – жизнь, ні сміх і сльози, шопот, крики, поцілує в ній об'яття, ласка, нежність, ні неправда, грубость, гордость, доброти со злом сліяні, жизнь і мать – одно и то же. Полной грудью жизнь вдыхает только мать на этом свете. Ей положено изведать все, на что душа способна. Радость тихую святую при рождении ребенка, скорбь глубокую, как море, при болезни и потере. Кто не видел гордых взоров материнских, когда хвалят сыновей перед народом, как она глядит орлицей. Вы видали ее слезы от стыда, что дети блудны, как пытается прикрасить, оправдать их недостатки. Вы видали сердце рану матерей коллег увечных, с чем сравнить ту боль живую, скорбь ту с чем сравнить, скажите. Вы видали взор старухи, что ждала, не дождалась сыновей с войны, какое в нем великое страдание, и морщинистые руки, положив себе в колени, вспоминает, как растила, как кормила, как любила, как ходить их научила, как не твердо в перевалку шел сынок, а сердце пело, шаг другой, потом за двери, а потом и в мир далекий, проводила его долгим взглядом. Жизнь и мать – одно и то же. Жизнь без Бога – прозябание. Мать без Бога – это соты, но без меда. Это арфа, у которой сняли струны. Жизнь без Бога – жизнь без смысла, без значения, без надежды, бесполезное стремление. Мать без Бога – жизнь без Бога, мир без Бога, потому что мать и жизнь одно и то же. Батьківських очей, в ньому сила страждань, що не раз на дорозі зустріли, і безмежна любов до дарованих Богом дітей. Пам'ятайте, батьки, матері, що вели нас до Бога, до останнього дня вели серці непроста і терміста дорога, а й нас надихне без вагання йти за Христом.
батьківських руках мозолями написані роки, і палкі молитви на колінах лишили сліди. А у смошках чола сиділа гідності турботи, скільки болю в очах від отриманих ран боротьби. Пам'ятайте, батьки, матері, що вели нас до Бога, до останнього дня берегли серці вірвого. Тихна крига життя, непроста і терміста дорога, хай нас надихне без вагання йти за Христом. Шторми, небезпечні тумани з невіри, хай нам світять завжди маяки материнських зіниць. І батьківські слова, хай в бою повертають нам силу, наповняючи дух чистотою небесних криниць. Пам'ятайте, батьки, матері, що вели нас до Бога, до останнього дня серці віри вогонь. Їхня книга життя, непроста і терміста дорога, хай нас надихне без вагання йти за Христом. Пам'ятайте, батьки, матері, що вели нас до Бога, до останнього дня вели серці віри вогонь. Тихна книга життя, непроста і терміста дорога, хай нас надігне без вагання йти за Христом. Слава Богу, брати і сестри. Тільки йому слава. Щоб не ставалося в нашому житті, ми не вправі керувати цим, правда? Ніхто з нас в цей світ не прийшов по своїй волі, і не наша воля йти з цього світу. По Божій милості прийшов час, коли кожного з нас було народження, і з Його ласки життя наше тут продовжується, назначене для кожного з нас. І приходить час, коли нам, кожному нам так само приходиться залишати цю землю. Кожному в свій час, хоча різні бувають, як би сказати, моменти або різні випадки, коли залишається, коли закінчується життя кожної людини. Я так само хочу висловити співчуття, як ми чули всі ці великі родині, дітям, внукам, правнукам, сім'ї Кальчик. Я познайомився з ними ближче, коли брат Саша Кальчик став моїм швагром. І через якийсь час, хоча брата Семена знали ми вже раніше, я думаю, ви знаєте його служіння, якщо так можна назвати, яким воно було на той час, особливе служіння, і, можливо, воно навіть йому ще в ті часи, можливо, могло загрожувати чимось, тому що були переслідування з боку влади,
І він був, сказати так, відповідальним на святах, коли народжувались нові сім'ї. Я думаю, ви розумієте, про що, правда? І його служіння продовжує його найменший син. Я думаю, це ви так само добре знаєте. Але пізніше, коли ми вже також чули, сім'я Кальчиків виїхала до Америки в 91-му році, і сім'я Демчук виїхала до Америки в 95-му році, для найменшого сина з цієї сім'ї Кальчик коштувало немало грошей і часу, тому що він побачив одну дівчину в Сакраменто, яка проживала на той час. І пізніше, в тому 95-му році, він став ще одним моїм швагром з сім'ї Кальчик. І так вийшло, що в мене є два швагра з сім'ї Кальчик. Жінка брата Саші, моя сестра, і брата Льоні, жінка, це сестра моєї жінки. Так вийшло. І, дорогі брати і сестри, чули ми багато про життя сім'ї, як вони проживали. Чули ми багато про життя самої сестри Дусі, який вона залишила слід для своїх дітей, для своєї сім'ї. Я хочу зачитати тільки зовсім коротенько, це буде книга Екклесіастова, 7 розділ, такі слова. «Краще добре ім'я від оливи хорошої, а день смерті людини від дня її вродження». Добре ім'я, саме на цьому я хочу зосередити нашу увагу. Добре ім'я після себе, добрий слід залишила сестра Дуся. Ми не знаємо, скільки кому з нас залишиться ще тут прожити на цій землі. Але я хочу сьогодні всіх нас зосередити увагу саме на цьому. Мене звати Петро, і я хотів би, щоб коли життя моє закінчиться, так само хтось колись згадав про мене чимось добрим, дорогі брати і сестри. Коли кожного з нас життя прийде до закінчення, щоб після цього так само з всіх нас згадали якимось незлим тихим словом. Щось приємне ми залишили після себе. І коли люди будуть знати, як нас називали в житті, і могли сказати справді, оце ім'я мені подобається, тому що ця людина, яка його носила, вона була доброю людиною, правда? І таким чином ми можемо залишити слід якийсь після себе. Дорогі брати і сестри, я буду закінчувати. Не буду проповідувати. Думаю, якщо Бог з милості своєї продовжить життя наше, то ще такий момент, можливо, буде в житті. Але сьогодні всім дітям, внукам, правнукам, давайте будемо згадувати своїх батьків. Якраз 23 роки, приблизно в ці самі числа, коли вже нема моєї мами. Свахи сестри Дусі. І ви знаєте, я так само згадую її життя. Так само згадую якісь моменти. Є що згадати, звичайно, але ще ми чули один момент сьогодні про переклад Біблії. Хочу ще декілька слів. Давайте ми будемо, дорогі брати і сестри, не тільки наші мами, але наші батьки і всі ми, щоб ми в наших сім'ях, по відношенню до наших дітей, можливо, дідусі з бабусями, були добрими перекладачами. І не тільки добрими, але щоб ми залишалися завжди правильними перекладачами. Нехай нам в цьому допоможе Бог. І ще раз, дорогі брати і сестри, хай вас Бог потішить. Родину Кальчик, на час цієї короткої розлуки. І я думаю, що ви всі маєте надію на зустріч в небі. Амінь. Ми приїхали сьогодні також виразити своє співчуття родині Кальчиків. Я цю родину знаю вже з 80-го року, коли я приїхав вперше в Нововолинськ. Багато з ними мав спільного. Саша особливо, найбільше зі мною і на весілля мене дружкував, і багато добрих слова про цю сім'ю,
про їхню маму також. Не раз я бував в їхній хаті. Хочу виразити співчуття від своєї сім'ї особисто. Також брат Анатолій Пугач зі мною приїхав сьогодні від його сім'ї. Наш старший служитель В'ячеслав, коли від'їжджав на Мексику, він також просив передати співчуття. От. І нехай Господь потішить ваші серця. Я розумію, що для вас сьогодні нелегко розлучатися з мамою, але ми знаємо, що такий кінець кожного із нас, брати і сестри. Всі ми прийдемо до такого кінця, але сьогодні ми ще на землі. Наша дорога ще продовжується, але ми знаємо, що вона також на цій землі закінчиться. Ми живемо тут тимчасово. Як каже перший віршик 5 розділу 2 листа до Коринтян, каже, ібо знаєм, що коли земной наш дом, та хижа не розрушиться, ми маємо від Бога жилище на небесах, дом нерукотворенний, вічний. Сьогодні ми на землі тимчасово живемо, але прийде той час, коли не буде скорботи, коли не буде розлуки, як сказано, завжди з Господом будемо. Цей час настане для всіх нас. Сьогодні ми ще на землі, сьогодні ми ще маємо ці розлуки, сьогодні ми ще лємо сльози по наших рідних, по наших близьких, коли розлучаємося з ними. Ми це сьогодні переживаємо, і кожен з нас. Сьогодні в одній родині така скорботна година, другий день буде в іншій родині, і ось так ми проживаємо цей земний шлях. Але знаємо, що коли наш земний цей дім зруйнується, то ми маємо від Бога приготовлене те місце, якого наше око ще не бачило. І наш розум не може осягнути того всього, брати і сестри. Але ми туди стремимося, кожен із нас. Нехай Господь благословить всіх вас. Нехай Господь потішить всю родину Кальчик. Нехай Господь благословить вас своїми благословеннями. Щоб ми разом могли бути з ним у тій вічності і прославляти нашого Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Йому за все слава. Амінь. І сьогодні вони не могли бути саме в цей вечір, в цьому зібранні, і вони також надіслали свої співчуття. Це сім'ї Матушевських, Коженевські, Кравчуки, Гнатюки, Демчуки, Кващуки, Сахнюки, Сущики, Тарасюк Міша, Лєщики, Назарчук з Еверета, Поліщук з Сакраменто, Вітюков Салема, Тачинські сім'я з України, Клімчуки з Кливлена. Ці всі сім'ї, вони висловлюють своє щире співчуття для родини. А зараз також співчуття словом звернеться брат Сергій Божко. Після нього, хто може має також з родини, ось з дітей, також слово сказати, своє співчуття, будь ласка, ви можете також після цього. Після того буде хор пісні. Пісня хору. І після хорової пісні буде один із пастирів церкви «Життя», брат Микола Прохор. Хай Господь благословить. Слава Богу, брати і сестри. Дуже багато родичів кажуть, як взнаються родичі. Це недавно ми з одним братом говорили. Родичі взнаються, коли збираються на весіллі і коли приходять на похорон. Особливо, коли приходять на похорон, тому що на весілля не всі вміщаються, а на похорон приходять, кому дорога була людина. Я Євреям 13 глава, 7 віршик, пише: «Пам'ятайте наставників ваших, які проповедували вам Слово Боже, і взирає на кончину їх житті, подражайте вірі їх». Наша сестра, тетя Дуся, це моя рідня тетя, мого тата, рідня сестра. Я хочу своїм двоюріднім і своїм дядькам виразити співчуття і від моєї сім'ї, і від моїх братів-сестер, від Віри, Тамари, Юри, Тані, Павла, від їхніх сімей. Ви знаєте, ця родина дуже близька, як сказати, і ми виростали як майже на одному подвір'ї з Кальчиками. Дуже, дуже великий приклад ці наставники нам дали в дитинстві. Я не помиляюсь, що я цей вірш прочитав.
Пам'ятайте наставників ваших, це наші наставники, які відходять, яких ми дуже жаліємо. Ще маємо два дядька по нашій по стороні, по лінії Бушків. Ми цінуємо нашими родичами. Наша тьотя, вона любила Бога. Ви знаєте, ці наставники були, я пам'ятаю, і брат Степан дуже часто говорив, Калинюк, який жив по сусідству біля Кальчиків, каже, ці діти, які виростали, це значить ми, це були діти не чиїсь, а наші всіх. Там нас на наших цих двох вулицях, чи можна сказати на трьох, там було, як сказати, може не гарне таке слово, а скажу, як християнське гетто. У нас було дуже багато віруючих дітей. І ви знаєте, була одна така негативна риса, що ми віруючі можемо щось зробити, ми знаємо, що нас Бог простить. Але я хочу свою промову говорити, підтримувати Словом Божим. Десята глава Євреям, 38 віршик. «Праведний вірою жив будет, а если кто поколеблется, не благоволит к тому душа моя». І Галатам, третій розділ, з 23 віршика. «А до пришествия веры мы заключены были под стражей закона до того времени, как надлежало открыться вере. Итак, закон был для нас детоводителем ко Христу, дабы нам оправдываться верою, оправдаться верою. По пришествии же веры мы уже не под руководством детоводителя». И с следующей главы, с 4 главы, с 4 вершика хочу прочитать. «Но когда пришла полнота времени, Бог послал Сына Своего Единородного, который родился от жены, подчинился закону, чтобы искупить подзаконных, дабы нам получить усыновление. А как вы сыны, то Бог послал в сердца ваши Духа Святого, вопиющего Ава Отче. Потому ты уже не раб, но сын, а если сын, то и наследник Божий через Иисуса Христа». Слава Богу за ці слова. І пише, що закон, Старий Завет, це був дітоводитель ко Христу. Давайте, брати і сестри, трошки задумаємося. Я хочу, щоб молодіж, молоде покоління, young kids, whoever don't speak Ukrainian, let's read on a, whatever, on a scripture. Але хочу, щоб ви слухали. Ці наші старші, our older people, they were, for us, they were law. Це був закон. Це наш закон до Ісуса Христа. Наші батьки, наші керівники, наші предшественники, вони наш закон. Подумаємо, коли ми виростаємо до школи, ми не можемо читати, не можемо писати. Хто для нас закон? Наші батьки, бо кажуть, не роби те, не роби те. Дітки, ви чули, як батьки ваші кажуть, don't do this, don't do that. А діти дуже не люблять того. Але закон ніхто не любить, але його треба виконувати. Но цей закон привів нас до Христа. Цей закон, який ви бачите отут, наша сестра Дуся, наша тьотя, яка виховувала, можна сказати, вона виховувала нас. Тому що коли прийдуть кальчики до нас, в наше подвір'я, і щось не так роблять, мої батьки кажуть, не робите. Вони підказували. А ви знаєте, але закон без любві, він не діяв. Ви знаєте, я вам скажу, я від своїх дядьків, від своїх тьоть, я завжди відчував любов. Вони, як і нас сварять, я не пам'ятаю їхню жорстокість. Я пам'ятаю, що вони нас підправляли. Ну, жорстокості в їх не було, тому що воно було з любов'ю. Цей закон вкладувався з любов'ю. Тому-то, якщо кажуть, велика родина Кальчиків, чому вона велика? Чому всі діти майже віруючі? Я би сказав, всі віруючі. Може, хтось десь і пошатнеться. Але ми знаємо і віримо. Я пам'ятаю її слова. Я пам'ятаю нашої бабусі, її мами. Це наша бабуся. Вона говорила, я знаю, мої всі діти і внуки будуть віруючі. Ви знаєте, я це добре пам'ятаю. І це є оця кафедра, це є місце, щоб нам оце говорити в цей час.
Це правильне місце і правильний час це говорити. Тому що ми виховуємося перше всього нашими батьками, які вже мають Слово Боже внутрі, які мають вже Дух Святий в собі, який вопіє і взиває «Ава, Отче, добрий батько». І ми вже не роби, ми вже діти, наші батьки, вони були діти Божі. Ви знаєте, тітя Дуся, я пам'ятаю, бабуся в нас жила колись, ще я був малий, але потім, коли вона стара, стала чуть старішою, її дочка забрала, це тітя Дуся. Тому що в загальному більшість так буває, що дочка доглядує маму. І я пам'ятаю, коли вона нас сварила. Якщось ми не так робили, вона нас сварила. Потім точно пам'ятаю, коли тітя Дуся так само робила. Ви знаєте, це був наш хороший закон. І тепер вспоминаю цей закон. Він і в нас передався. Ми деколи нашим дітям говоримо, не роби те, не роби те. Дітям це не подобається. Но знаємо, що воно веде до віри. Я пам'ятаю, коли тато наш розказував, як бабусю нашу Бог ісцелив. Коли діти були хворі, мої всі тут дворідні і дядьки, вони можуть підтвердити, вони знають це, пам'ятають, коли вона була хвора, коли вона вже вмирала, діти підняли крик. Вони жили на хуторі, і бабусю нашу ісцелив Бог. Пам'ятаю, я був ще менший навіть, і так до смерті моєї мами, вона мені розказувала, як я люблю молитися з Дусею. З нею так легко молитися. Ви знаєте, вона не крепко була грамотна, але Писання не робить сильну увагу, не робить таке зауваження велике, що людина, та, яка знає Бога, повинна бути дуже грамотна. Ви знаєте, саме головне, я дуже люблю це дітям своїм говорити, саме головне, щоб ми мали страх Божий, щоб ми удалялися від гордості, щоб ми зближалися Духом нашим, з Ісусом Христом. Того нас вчили наші батьки. І це ж саме, я так думаю, яка похожа історія. Пам'ятаєш, що ми молилися за нашу маму, як її Бог ісцелив. Я пам'ятаю, коли молилися за дядька нашого Сеню. Ви знаєте, оці всі ці кадри, вони проходять перед нашими очима. Ми пам'ятаємо ці гарячі молитви. І ще що ми пам'ятаємо, що Бог відповідав на ці молитви. Ми знаємо, ми бачили ісцілення Божі, ісцілення, що Христос ісціляв наших батьків, ісціляв наших родичів. Мій дядя Петро, він був при смерті. Ви чули, може, все це, але я це хочу сказати, це наші наставники. Я пам'ятаю в дитинстві, як молилися за нього. Дивіться, він вже прожив до 80 з лишнім років. Слава Богу, це Бог милості виявляв. І ми бачимо, що наші наставники, оце, що говорили, воно підтверджувалося Словом Божим. Тепер, коли ми були підростками, в їхній сім'ї, в їхній кухні, як вже Віктор Манчик розговорив, там були молитви. І я це дуже добре пам'ятаю, тому що мене там Бог Духом хрестив. І дуже багато підростків, які виростали в той час. Я це пам'ятаю, коли наші наставники приходили, служителя, і наблюдали, як ми молимося. І дуже акуратно підправляли. Дуже акуратно, щоб не зацепити там, де не треба. І нас Бог Духом Святим своїм вів. Пам'ятають і молодіжні. Ви знаєте, що наші батьки радувалися тим, що Дух Святий прибував. Ви знаєте, що як Ілія уходив, і Єлісей взяв мілодь ту і підійшов до води і сказав, де Бог Ілії? І махнув цією мілодією, і вода розступилася, і каже, он тот же. Той самий Бог вчора, сьогодні і повіки той самий. Не думаємо, що Бог той був, коли вони жили, вони вмирають, Бог той самий. Але коли ми маємо страх Божий і те, що вони нас навчили, то дітоводітельку Христу, він нас підвів вже до благодаті. Ну написано, ну коли прийшла повнота времени, Бог послав сина свого єдинородного, який родився від жени, починився закону, щоб іскупити подзаконних. І Ісус Христос нас відкупив від того закону. Коли ми підросли, вже нам не треба було тітю Дусю, нам не треба було мами, тата. Нас Ісус Христос вчив. І давайте подивимося на Ісуса Христа. 12 років він іде, розсуждає про великі чудеса Божі, про закон Божий, про Писання священниками. Це значить, що в 12 років дитина вже здатна приймати Слово Боже сама. Наша тітя в 13 років
вже була здатна прийняти Ісуса Христа. Слава Богу за це. Вона передала цю віру нашим дворіднім і нам так само, бо ми все це бачили. І я так напомню, оце недавно я заїхав до брата Льоні, свого дворіднього брата, Льоні Кальчика, і там був також Льоня Демчук. Льоня, кажу, пішли до тітки, поговорили ми там, пішли до тітки провідаємо. Пішли ми, зайшли до неї в кімнату і говоримо, яку вона любиму пісню має. Льоня каже, вона любить цю пісню, коли Дух Божий наповняє мене. Коли Божий Дух наповняє мене, співаю, як Давид. Ми заспівали, потім, не пам'ятаю, хтось з них каже, давайте ще одну заспіваємо. Ви знаєте, ми три пісні заспівали, вона з нами так гаряче співала, в неї добрий слух. Вона дуже, як сказати, трезво знає всі ці пісні на пам'ять. Я спитав, чи вона мене пам'ятить. Подивилась, пам'ятаю, каже. Я знаю, що вона потім сказала, каже, Сережка, як вона на мене казала. Вона згадала мене. Але пам'ять в неї така була вже слабенька. Ну, як сьогодні зранку брат Саша казав, отче наш вона знала. Не тільки отче наш. Вона знала всі пісні з юності. Дуже легко співається з нею. Ви знаєте, дякуємо Бога за таких наших наставників. Хай Бог благословить наших родичів, нашу родину, не скорбіть чрезмірно, хоча ми знаємо, що це є мама. І все одно, хочемо чи не хочемо, сльози на очі мусять виходити. Хоча ми і знаємо, що вона вже стремилась до лучшого, і вона ждала цього місця, ждала цього часу, що прийдеться зустрітися з своїм чоловіком, з Ісусом Христом, з Христом також. Хай буде ім'я Боже благословенне. Амінь. Сестри, будемо продовжувати служення. Продовження Слова Боже читається опять. Напоминайте наставників ваших, які проповедували вам Слово Боже, і, взирая на кончину їх житті, подражайте в вірі їх. Це Новий Завет говорить для нас, браття і сестри, поминайте наставників ваших, подражайте в вірі їх. Так Господь говорить для нас. Коли читаємо 14-й псалом, Господи, хто може прибувати в жилище Твоєм? Хто може обітати на святой горе Твоєй? Тот, хто ходить непорочно і делає правду, і говорить істину в серце своєм, хто не клевещет язиком своїм, не делает искреннему своему зла и не принимает поношения на ближнего своего. Тот, в глазах которого презрен отверженный, но который боящийся Господа славит. Мы поминаем наставников наших, которые боялись Господа. Филиппийцам 3 глава 17 стих. Подражайте братья мне, и смотрите на тех, которые поступали по образу, какой имеете в нас. Так говорит Господь, если ты хочешь обитать на святой горе Божьей, поминай наставников ваших. Поминай те, которые учили, наставляли, вели. Филиппийцам, 2 глава в первом послании, поэтому и мы непрестанно благодарим Бога, что принявший от нас слышанное Слово Божье, вы приняли от нас не как Слово человеческое, но как Слово Божье, каково оно и есть по истине, которое и действует в вас, верующих. И продолжение речи подтверждаю то, что свидетельствовалось пред моими словами, как Господь утверждал веру наставников наших. Сестра Евдокия Борисовна, имеется она все три зять. Я, Юрий и Петр. Она имеет семью, которая начисляет 220 человек.
Она простой человек-христианин, который имеет 75 лет христианского стажа. Есть некоторые, говорят дерзко, стаж не играет роли. Нет, те, которых весь мир не был достоин, имели скитальческую жизнь. В 78 году не по серьезному делу надо было войти в сей дом. Такие были пути Божьи. И сразу вскоре был поставлен вопрос пред Господом, кто сей человек? И Дух Божий через пророка ответил. И вы знаете, в день рождения, когда Евдокии Борисовне было 50 лет, мы повенчались. Для нее это был самый великий праздник. Ее старшая дочь выходила замуж. Она была в семье второй матерью. Ибо когда ей было 20 лет, родился Леня. Ее называли мамой. В этот период исполнялось 25 лет, как они были в супружеской жизни, Евдокия Борисовна и Симон Симеонин. Я был в этой семье самый возлюбленный и любимый Евдокией Борисовной. Она непрестанно наставляла, говорила, даже исповедовалась. Она более всех любила и со всех людей меня. Если вы думаете, так оно просто проходит, я вам скажу, нет. Оно так просто не проходит. Все женщины нашей семьи, они смеются и завидуют, чтобы так теща любила зятя. Подумайте, дети, для вас наставление. Подражайте в вере их. Сохраняйте закон Божий. И не будет нужд в народе. И не будет вопиющих и кричащихся нужд. Исполняйте всем стремлением, всей жаждой. И вы последуете путю. Вы думаете, это что-то такое 220 семья? 15 лет тому назад приблизительно, я говорил тематическую проповедь. Если бы большой миссионер каждый день евангелизировал душу, около 3-4 сотни в год он бы евангелизировал. И если бы его жизнь протянулась сотни лет, было на проповеди сказано, сколько только людей обратилось бы к Богу. Но это однодневные, рожденные духовные дети. И тогда было сказано, если Евдокия Борисовна привела к Господу 9 детей, и каждый из них последовал его путю и привел столько же 9 детей. И каждый из них последовал всему миссионерскому труду. Но я считал тогда по 10, ну по 9. 300 с чем-то лет и на земле не было бы места ни одному мирскому человеку. Дорогой друг, брат и сестра, да благословит вас Господь. Уразуметь условия веры и жизни и служения, если ты хочешь обитать на Святой Горе Божией. Сие краткое слово, пожелание для вас всех, от нас троих, Божьих благословений вам с Богом.
браті і сестри, скажемо слава Богу. Слава Богу. Для тих, хто не знає, я теж Льоня і теж Кальчик, тільки Алексеєвич. Ми приїхали з Сакраменто, щоб соболезнувати нашим двоюродним соболезнуванні о потері родного чоловіка, матері, яка була добрим чоловіком. Я, звісно, жив далековато, не жив так, як башки через огород. Жили ми в Восточній Україні, в Дніпропетровській області. Но всякий раз, коли ми приїжджали в Нововолинськ і коли ми подросли, коли я подрос, і це було доволі таки часто, моя мама вважала, що ну, как бы ми їздили для позарядки по християнській лінії в Нововолинськ, тому що в нас віруючих багато не було. І всякий раз, коли ми приїжджали в дом к тёті Дусі, вона завжди зустрічала, і ніколи не було у неї на лице нікого-то негодування, або недовольства, або где-то ви ходили довго, або ви зачасто приїжджаєте. У неї був один вопрос: не голоден ли ти, щоб завжди накормити і щоб завжди було удобно. Чоловік, якого можна вспоминати много в добрих словах і добрих речах. Одно знаю, що вона була хорошим приміром, приміром не тільки для своїх дітей, але й для нас, хоча ми не часто виділись. І зараз хочу сказати всім моїм двоюродним: у вас була дуже хороша мама. Пусть вас Господь благословить. Амінь. Вам Христос сказав, що я даю вам мир, якого ніхто не може відняти. Мир мій даю вам. Тому щире співчуття з приводу смерті Євдокії, сестри, вашої мами, вашої близькі, прийміть щире співчуття від церкви життя, де старший пастор є Віктор Прохор. До речі, декого з членів бачу тут. Дякую за вашу підтримку. Від моєї сім'ї також, дружини, дітей. Сьогодні Євдокія є самим потужним проповідником. Сьогодні вона мовчить, але за неї говорять. За неї говорять близькі, рідні. За справи віри її говорять, свідкують про неї. Друзі, знайомі люди, з якими вона стикалась в процесі життя і з якими вона мала якісь справи. І вам не стидно за вашу маму, вам не стидно за вашу тьотю, бабусю, не стидно. Друзі, хочу залишити вірш Слова Божого, Євангелія від Івана, 5 розділ, 24 вірш, каже так: «Істинно, істинно говорю вам, слушаючи Слово Моє і віруючи в пославшого Мене, імає життя вічною, і на суд не приходить, но перейшов від смерті в життя». Вона ділами доказала свою віру. Тому, дорога родина, хай Бог благословить вас, утішить вас, щоб ви всі, навіть внуки, брали добрий приклад із вашої бабусі. Амінь. Слава нашому Господу, дорогі брати і сестри, за даний момент в житті, який для кожного нас посланий. Із милості Божої наше це похоронне зібрання проходить в такому прекрасному положенні, і ми проводимо наших тих, які прожили життя з Богом. Небагато осталося тих, які так багато перенесли. Яка проповідь, хай буде істинно передана отим всім, всьому сімейству, і не тільки сімейству, хай продовжиться ця проповідь
до всіх, скільки Господь дарує життя. Тому що наші брати і наші сестри, які прожили оте нелегке життя, але сказано в Писанні, що вони прожили в вірі. Всі сії прожили в вірі в Господа нашого Ісуса Христа. І через те, навіть сьогодні, нас об'єднує, і цей дім наповнився народом з тим, що ми маємо саме найдорожче – це нашого Ісуса Христа, який воскрес. Алілуя! Слава Йому, браті і сестри, тому що написано в Посланні до Коринфян у 15 розділі, перше Послання до Коринфян, 15 розділ, із 22 вірша говориться такі слова. «Как в Адамі всі умирають, так во Христі всі оживуть, каждый в своєму порядке, первенец Христос, потом Христовий в пришествии Его, а затем конец». Когда Он предаст царство Богу и Отцу, когда упразднит всякое начальство и всякую власть и силу. Дорогие мои братья и сестры, ось наша надежда и наше оправдание – это воскресение Иисуса Христа и Слово Божие, которое оставлено для нас, которое говорит, как в Адаме все умирают, так во Христе все оживут. Слава Ему, братья и сестры, это милость Господня. І я думаю, для родини, особливо для родини, саме найбільше утішення – це Слово Боже. Хай Господь благословить. Ми висловлюємо свої відчуття, свої чувства, які переживаємо, свою біль разом з ними, тому що прийшла розлука. Хай Господь буде утішенням і радістю, і надіждою, тому що пройде час, і всіх нас не стане тут на землі, дорогі мої. Хай Господь укрепить всіх нашу віру, щоб вона була живою і дійствуючою. Дорогі мої, Слово Боже, яке сьогодні вже повторювали і говорили про те, що блаженне мертвеє, умираючи в Господі. Дорогі мої, нема більшого блаженства, нема, як померти, як відійти з цієї землі з вірою живою в серці і з хвалою на устах наших, Боже. Благослови, поможи нам. І все... І сказано, що діла їх ідуть вслід за ними. Дорогі мої брати і сестри, я хочу звернутися до всіх вас і до себе разом. Діла, чи всі діла ми хотіли б, щоб вони йшли за нами? Чи всі діла, які ми звершаємо, що ми говоримо, що ми мислимо, що ми робимо, чи всі ми хотіли б, щоб вони йшли за нами? Дорогі мої брати і сестри, время, це время дано для нас, щоб ми урозуміли, сестра, уже вона не чує. Але слово, яке говорилось, то говорилось для нас живих. Для нас живих. Вона вже відійшла, вона завершила свій путь і відійшла в Господі. І за це ми дякуємо Богу, Богу нашому, тому що ми, вони блаженні. А для нас живих осталося те, щоб ми, може, поглянувши на цей ще раз на це положення, що всім нам должно явитися пред судилище Христово. І оглянулися, і може зупинилися навіть. А чи всі діла угодні Господу, чи я хотів би, щоб всі мої діла йшли за мною в вічність? Якщо нас в чомусь совість осуждає, і дивлячись на Слово Боже, ми бачимо, що наші діла не відповідають Слову Божому. Ви знаєте, що можна зробити порядок в своїй житті. Порядок тим, що зійти на Голгофу і там оставити свій гріх в покаянні перед лицем Божим. Хай Господь поможе і скріпить, і укріпить всіх нас. І Боже благословення хай наповнить наше життя. Прекрасно то, що ми в такому положенні і чуємо Слово Боже, і в такій ситуації воно ще більше вселяється у наше серце. Хай Господь благословить і вашу всю родину, і укріпить вас, щоб істинно всі оті 120 душ, яких нагадано, вони познали Господа в істині, і ходили в істині, і помирали в істині. Господи, благослови! І прослав Твоє ім'я святоє, тому що Ти Господь. Ми приходимо до закінчення. Хай Господь благословить, ми будемо молитися. Помолимося, щоб Бог благословив надальше
Я похоронне зібрання відбудеться, як дасть Бог дожити завтра, на 12 годину дня там, в Кенті. І тому просимо всіх, хто тільки може посітити, побути ще раз на цьому зібранні. І Господь Бог, все устрояючи, ми будемо помолитися, щоб він устроїв це. Після молитви, коли ми закінчимо молитвою, хто бажає пройти останнім поглядом, глянути на нашу сестру, члена церкви, матір, бабусю, прабабусю, глянути ще раз, останній раз, можливо, ви зможете це зробити, пройшовши з цієї сторони від піаніно, проходячи, глянути ще раз прощальним взором. Хай Господь благословить і всю церкву, і утішення дарує, тому що він наше утішення. І тому призиваю всіх зараз піднятися на наші ноги і звершити цю молитву. Амінь.